В день по області 1,6, в обласному центрі 3,5 градусів з позначкою плюс. 5 лютого переміщення активного циклону з південного заходу спричинить ускладнення погодних умов, мокрий сніг, місцями значний, утворення снігового покриву, на дорогах ожеледиця і вітер північно-східний, пориви до 17-22 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Надалі циклон переміститься на північний схід. І до 7 лютого у нас часом пройде невеликий сніжок, температура повітря знизиться вночі до 3-8, в день від 1 плюс 1 до мінус 4 градусів.